Что там, Андрей? Поставь на паузу, поставь на паузу. Пока ничего. Они уже заходят, кажется. Понял. Огонь. Так, попочкаем дверь, я сразу вернусь. Давай, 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 давай. Алло. Чую, бомба, бомба. Ну непогано, значить, ти бачу. Тільки ти біжав з 13 пулями на двох ворогів. Це був перезарядити. Я, да, я вже трошки панікнув, але... Да, але, блін, майже вбили, до речі. Я би, може, Надій вбив би їх. Угу, були всі шанси. Я чую просто, що вони говорять, знаєш, поможи мене, підніми мені, типу, дайте з пластини. Я такий думаю, о, норм, норм, треба їбашити. Якось ми того тіпа на мості про... Таку координацію з Олегом ліпше, щоб ви двоє заходили одночасно. Бо, типу, ти вже впав, а Олег аж за 10 секунд підбіжав. Та-да, коли... тому кажу разом. Гайтеся вже в таких етапах там, крок в крок. Да, але в цілому дуже гарно, дуже гарно. Да. Насправді нам треба було не ліво брати, а вправо йти, тому що... По-перше, в мене Фенік був, а він на довгу дистанцію хуйовий. А ми... Там два метри, Олег. Там одного вбили, і Вова чітко бачив двох, які в кущах сиділи. Тобто Вова конкретно, щоб вбивати двох, 0-70 метрів. В принципі, тут згоден. Тут ми могли їх завалити. А то вже фіналочка була, знаєте, то ж міні-троєчки, вони дуже швидко розвиваються. Але якщо довше посидіти, то, звісно, можна пройти вправо в будинки. Щоб, типу, там... Але то вже... Але як ми, типа, фінального на мості проїбали, оце питання. Що тебе завалив? Це, конечно. Він просто зверху. Старайтеся, коли когось фігачить, зразу в той момент розвертайтеся і, типа, добивайте, тому що це дуже вони вразливі, коли вони добивають людей. Да, шарю, погоджуюсь. 100%. Ну, ми його добили в воді, так що, жаль, тебе втратили, але да. Ну, але якщо всі будуть такі катки, то я не проти. Головне, що ми вбиваємо. Ми розвивали кожен по команді, пацани. Да. Висадка складывается. А скільки було кілів? 10. Ого. Ого. Ну я в голову вбив двох, походу. Ну все, там все одно це кілів. Да, ну як я щось чую. Це в тіпа в когось грає, скоріш за все. А не долбойоб, що тут бігав, блядь, що мене просто з якийсь з малим, блядь, сидів. Просто, ну, малого чути і піздец. Противник починає висадку. Тренировка окончена. Посмотрим, чому ви научились. Ти повно включав? Да. Люблю чергувати. О, давайте прикольнемся, чуєте? Любиш дуже чогось? Зараз швидко, не дуже швидко, дискуна. Раз, балансує. Кажи. Отмечайте точку висадки для отряда. Ви пойдете впереди. Direct choice? Распространяется очень быстро. А, дилер чёрт, да. Давайте направо. Давай, а потом на аэропорт. Там будет центр. А то сила капитальна, а то сила, то есть фест. У меня здесь контракт. Ну и... Реально, коли ми разом, ми сила. Коли ми поодинці, нам жопа. Давайте. Дуже крута тактика, до речі, коли, наприклад, один десь зверху щитує позицію і прострілює, а двоє рашать. Це теж непогано. Іду!
меня здесь контракт. Что, хочешь ты ее? Давайте его рашнем. Давай трашнем ее. Не. Давай. Все, ему жопу. Мы его кулаками просто завалим. Знаешь? Да, конечно. Разум. Все, минус. Чекай, не рухай. Не рухай. Не факт, что вину дан. Да ясно, что не точно не удан. Не, вину дан. А, не, не удан. Тому давайте, шукаем. Разведка обнаружила контейнеры с ценным оборудованием. Захватите его. Движение. Зброя, рапорт. Карта. Так, я бачу. А вот раз зброю хоча бы я пусть. Здесь противник. Все, я, ебашу. Чем, братан? О, прям ниже зброю. Пиздец. Я все не буду настроить зброю. Похуй. О, РПК, заебись. Да, вони були десь тут, да? Движение. Позначайте. Або бачу. Майже був. Можем рашнути. Поклав. Угу. Добив? Один в хаті. А де, в якій? Як ти думаєш, в якій? Ти? Іду. Відання. Понял? В нашей хате, блядь. Противник высаживает десант. О, да, знам. Разграблен. Верну все его кен. Одна цель. На крыше положил. Кто-то на крыше. Бежу. Не дуже розумію, як підняти, сука. В районе опасно. Сходу я... А, я вже понял. Блядь. Сюда. Ваш напарник оказался в ГУЛАГе. Чтобы вернуться в бой, ему надо выжить. Давай. Тут трохи конфузно у нас крышу, братан. Ми шукали, як піднятися. Вас, лах. Перше, зараз хтось може вернутися з ГУЛАГу, по-друге, нас викривай. Отмічаю самореанімацію. Я на крышу туди. Обнаружено цитаделі. Координати отмечені на вашій карті. Ваш напарник сломлен. Он больше не вернется. Ты програв, да? Не на крышу, лах. Сайфер. Облако газа движется. О, вертолет. Аккуратно. Нас бачили, скорее всего. Это стекло замолте. Ні. Я думав ти. Всі. Тут. Він зверху. Ваша команда добралась до безпечної зони. Та окей, нормально. Забей. Може вискочу. Один сейф есть. Осталось два. Разум. Побил, разум. Посек, пушки сброя. Пластели. Раз. Понял. Контракт отмечен. Так, он был магазин, но типа зачем магазин? А, где? Бачу. Да, позначь-то рано. Так, позначный. Ёбаный, брат. Десь тут увах, я чую. Сзади був. Значит, там ты був правий. Спокійно. Ищіть звідси. Разум. Чекай, тебе візьму, разве чого. Погнали. Чи під контракт візьму, під міст і все, я намазав. 100 метрів. Під'їдьте, ти кажеш, чи що? Підміст. А, підміст? Блять, то 300 метрів це дохуя, братан.
Wieso war nicht das Olaf tot. Was ist Andrium? Чекай. За мной. Та похуй на твою цель. Вот, стреляй. Бачу. Да, бежим. Что, идем на мазан? Да. Через район. Долбоёбы, блядь. Яки. Ну ладно, пизда. Ну и там тип, бачишь? Что значит? Вот высаживается. Иду сюда. Цели в районе. Может через хату заходить спокойно. И на даху, все нормально. Ой, блядь, его атакует инча тима. Все, блядь, недобро. Чекай, инча тима отут. Ё-моё. Похуй, пишла, похуй. Олег, за мной. Олег. Опа, привет. Олег тут. Бежи на магазин, похуй. Тихо. Выйди, господи. Тихо. Спокойно, я с тобой. А, теперь магазин. Пустына. А может быть уважаю. Ну. Братан, ты бы выкупил уже 100 раз. Я знаю, ну, братанчик, мне треба контрол ситуации. Я бы не выкупил, якби мы не захуяра. Не, я понял, але на вас уже на удар. Якось. Я понял. Мне треба вже просто зрозуміти ситуацію. Це важливо. Поки на дому. Та похуй, все добре. Ой, блядь, тепер не добре, до хуя всіх. Олег, відходимо, Олег, зі мною, Олег. Андрій, тут все є. Для броні. Я заберу. Та мене є, до речі, підсумок, мене є, забудьте. Мене є для Андрія, забув. Андрій, візьми. Що бере, все є. Все, давайте думати, що робити, і... Машина, все, атакуємо, спокійно. Бо от їде, бачу, їбашу. Ебашу, пацаны, разом. Магазин. Контракт сорван. Вы нарушили сроки. Вот. Внимание, в секторе жарко. Води гадном. Минус. Забери в него гроши, скрижился. Ще один, походу, был. Він встиг выкупить, зараз впаде сюда. Або не сюди, напевно. Все, перегруповуємося. Все, топова точка, гарно зіграли, молодці. Чуть-чуть швидше би, звісно. Мені здавалося, що вони двох. Мені. На. А, що на? В мене нема. Олег. Та я можу не купляти, у мене більш-менш норм. Вам відправлена посилка з комплектом. Але дай 500 баксів. Я можу не купляти, я з ППшкою, то я нормально ніби їбаш. Дивіться, все, не переживайте, навіть якщо ми вмремо, ну типа, норм. Мені головне отакі ігри, щоб було, а не вигравати обов'язково. Це реально? Дай 500 баксів. Де ти є? Машина! Хенте, ходи пута! Але на вулиці дай 500 баксів, блядь, швиденько. Треба купити фенік. Блядь, даю. Все, біжу до тебе. Поїхали, все, з'їбав, спокійно, не панікуйте. Дивіться, як під'їжджаю, старайтесь не говорити. Сказали і все. Ваша команда вошла в безпечну зону. Що, ми сидимо тут? Угу. Ну я би рухався, якщо чесно. Не дав тоді. Або можна машину сісти і свалити звідси. Ні, я би не рухався просто. У нас є БПЛА, у нас все є. Тобто... Давайте оцінимо ситуацію. Я знайшла трофеї. Ну, нам потім буде тяжко. Нам... Здесь сама реанімація. Всіх все є. Дивіться, ну взагалі можемо так по правому краю. Іду. Бо отут буде фіналочка десь, розумієте, скоріше? А тут нема людей.
Люди всі отут. Я би отак вийшов би так. Бум. Іду. Бум. Бум. Вертольот, чи мені здається? Ну йдемо. Я би не спів. Секунду, я полутаю, якщо наверху тут багато лут. Та, що ти хочеш знайти? Бабки? Хіба бабки? В мене штурмухи нема. Отут машина їде. Грузовик противника отмечен. До нас. Я не знаю. Ні, все, поїхав далі. Поїхав далі, от. Грузовик противника отмечен. Ну вони зверху, нам похуй на них. Я би казав би рухатись от сюди. Іду сюди. Так, по чуть-чуть, дивіться. Олег, ми можемо дивитися, ми недалеко так. І лутаємо, не спішимо. Просто зачищаємо і рухаємо. Буде огонь. Не спішити його, головне. І аналізувати, щоб нас не зловили зараз. Іду. Я би повела, до речі, але я би ще чуть-чуть би ризикнув би, якщо чесно. Хмера, якщо хтось хоче, до речі. Здесь штурмовая винтовка. О, їде поїзд, можна поїзд заскочити? Пасне. І в центр зони проїдемо. Ахуєнна їде, повірте мені. Давай. Давай, йду сюди. Тільки акуратно, хто тут реально може бути, типу. Блять, він не заскочить. Вперед. Тут все злутало, скоріш за все. Все, бомба. Дивися, нам наверх, може ти заскочити. Дивіться, ребят, ну я би десь тут виходив. Десь, типу, в цьому районі. Сюди. Іду. Ти не хочеш на аеропорт, де там буде центр? Я не впевнений, що там буде центр. Коли ми знаємо, блядь, 30 секунд. Багато. Аеропорт, я ненавижу аеропорт. Я би десь краще був тут би реально вийшов і тут би в цих районах тусив. Я можу включити, як тільки вийде, можу включити БПЛА, тому не переживай. Чому вже? Зараз чому? Тихо, дивимося, спокійно. Тут один. Давайте рашем і забираємо контракт. Не спішимо. Ідеальна зона, братан, немає людей. Бо туди ще люди дохуя, розумієш? Давай, вискакуємо, швидко, разом. Контракт на ціль, давайте візьмемо. Ні, його, суку, шукайте. А, він сібався. Отут тіма, тут тіма. Тихо. Беріть контракт, я позначаю поки. Тут тіма і тут тіма. Оця тіма, що зверху, пацани, буде нас йти. Ота що отут. Цілі в районі. Тому акуратно. Ми обнаружили сейфи з ценним оборудованням. Захватіть їх содержимое. Ви поняли, що оці типи зверху, от вони дуже близько до нас. Оці. Контракт отмічений. Вот, біжать. Цель отмічена. Лайф точка. 150 метрів, от лайф точка. Ходіть сюди, нам на цей, на контракт. Давайте на контракт і в будинку закріпимося. Клеймеру вся хуйні беріть. Контракт отмічен. Погнали, я зараз пробіжу, все одно. У мене тут контракт. У мене ящик ще є з боєприпасами, тому все було. Як вийти звідси? Будь-як, Олег. То я біжу. Газ уже близько. Андрюш, ну тут хороша будівля, де я стою, бач? Така більш-менш. Хоча може... Да, краще на контракт до наверх. Осталось два сіма. Да, вниз, бачите, як пішла зона? Вниз треба буде рухатись. Ваша команда в безопасній зоні. Олег, візьме. Я візьму. Активну защиту я беру. Чуєте, я 200 прикол. Так, патрони берем. Оставил бы оцю я заберу. Повніть цей. Дивіться, давайте подумаємо, не спішіть. Похуй на цей, похуй на магазин, похуй на бабки. Контракт отмечен. Там люди, там тіма була. Там тіма була. Тіма була. Іду. Ти впевнений? Не вірю, що там була. Просто що ми виграємо сильно. Якщо будівля. Давай, похуй, пішли разом тоді, разом. Олег, з нами. Як казав Андрій, крок. Беріть пластини, вони нам точно знадобляться.
ще десь ящик, але похуй, разом. Надо же дивиться. Вони десь тут. Іду. Наші пацани тут, акуратно. Я чув. О, стріляють. Да, да. А, братанчик, я тебе чую. Во, тут. Мінус, мінус, мінус. На горі? Туда, Аллах, тут довго, так, піднімайся. Все. Це було дуже класно. Оце було класно. Я кажу, я чую їх. Він каже, десь на горі. Він каже, де? Я такий йому кажу, тут. І просто валю його, блін. Дуже добре зіграли, молодці. Десь снайперські патрони були, де вони зникли? Ну це... Що, Андрюха, все-таки була тіма на магазині? А тут була. Все-таки була тіма, да? Ще й українці. То це було смішно. Контракт отмечен. Так. Ні-ні, Андрюх, давай не будем. Дивись, ідеально стоїмо. Я буду обстрілювати! Стріляють. Позначай. Постріляють акуратно. Движение. Отбой. Последний отменяется. Используй активную защиту. Бабки треба будуть. Ти в порядку. Для чого нам бабки? Ми не встигнем вже. Для чого? Тобі стільки бабок. Хоча я хочу. Мені треба... Мене стріляють. Мені треба тільки... Мені треба тільки противогаз. У мене там лежав трупи противогаз. О! Добрий день, там? Добрий день, хлопці. А де ви лежали? Скажіть, ми вам поможемо. Це ж ти мене класно зверху, як я зайшов. Да-да-да, поняв. Все, зараз ми тебе ще раз класно, вибач. Буває, що ж там. Вони типу такі дерев'яні, що то жесть. Давайте, допоможемо другові з тюбком. Ой, ну тут, справа. Все, качу. Добав. Спокійно, я тебе помогу. Бля, ну дайте противогаз у йобки, ну. Ну як так? Каже, в мене тіпок такий дерев'яний був зі мною, ну ви чули, напевно. Олег, пусти мене. Облако газу движеться. Іду контакт дробляю. Ну давай, разом. Противогаз треба. Ваша команда добралась до безпечної зони. Де він є, блядь? Вище, да? Да, він вище. Пойду сюда. Блядь, ну дайте противогаз, сука. У мене все добре в житті, тільки противогаз. Що, можу на магазин? БПЛА. Вот БПЛА. Бомба. Погоджуюсь, Андрій, погоджуюсь. Питаємося в нашу хату. Да. Погоджуюсь, воно класно. Над нами їх БПЛА. Акуратно. Дивись, я би не жадничав, якщо чесно. Вона... Дивись, наша хуйова, наша менше в зоні. Во, тіпи. Движение. Одного вбили, його знизу вбили. Іду. От, приземлився другий. Іду сюди. Ага. І во, тіма, во, лазь точка. Вони будуть йти на нас. Ми більш в центрі. Я вже тут. У них работает ДПЛА. Все, переходим. Олег. Блять, не встигла, блять. Йобаний вроде тоже. Та-та. Я забув, тут ліфт, тут ліфт є. Це не дуже, до речі, добре. Вони не застрягнуть, щоб світло не виключило. Так, да, хата непогана, але дуже багато виходів, якщо чесно. Активна защита моя працює. Присядь. Воу. Тихо. Присядь. Ладно, присядь. Або зайди. Все, спокійно. Значить, дивіться, отут були, типи, нас з цього боку. Да, вони всі наверху, отут десь були. Вижу движение. Так.
контракт сорван. Бабок дохуя, конечно. Може взяти одну би контракт цей? Швиденько. На вбивство? Я візьму. Есть контракт дохода. Там тир, став точку. Похуй, похуй, снайп. Снайпер, снайпер, уже. Взяв, все нормально. Ликвидация опознана. Уничтожьте её. Лечик не сдох. Нихи взяли. Осторожно, газ приближается. Думаю, это глаз Андрей знает. Дремаешь последний? Тип. Вот тут тюбас. Вот тут. На. Над нами их ППЛА. Ваша команда вошла в безопасную зону. Пластыня сбирай. Ты что шутишь, тут всех пластыня лежать? Давай, ложи клаву. Я просил, как ты сбирай. Ничего, сбирай. Олег, иди туда. Пластай, блядь. Вы бачили, где я позначив типа? Не, позначь раз. Зараз, я не могу, я в ліфті, зараз, дві секунди. Вот, позначив, лайк точка. Окрім лайф став ще окремо, типа, бо лайф зникає швидко, я не бачу, де він є. Вот там, короче, дякую. Вы можете точно авиа удар подать? Я могу, давай. Куда? Дай там. Я поставил. О, бачу. В секторе жарко. Быть, пацаны. Давай, снайпер. Тихо, я майже вбив, заходь. Олег, ты сюда. Заходь. Олег, ты меня не отделаете! Тебе аві... Ти ж бачив, що ти написав? Авіаудар. Нічого, шкура у тебе кріпка. Ну, то тобі треба швидко, вони ж б'ють. Я твой должен. Пластини зразу. Маєш пластини, да, тобі? На. Маю. Противник відбитий. Я одного там майже вбив. Не думаю, навіть може їх вбив. Трошки швидше. Я тільки швидше помаєш. Вот. Снайпер. Акуратно, там снайпер. Отут. Вот тут снайпер. Движение в этом районе. Зараз дам ему кластерку, чекайте. Прошу поддержку с воздуха. Да, снайпер, кластерку. Ебашу. Пока, вбил. Одного вбил. Того снайпера, походу. И кластерка, походу, найдет. Все, тут, пацаны, тут. Аккуратно. Нема противогазники, пам'ятайте, це великий мінус у нас. Блять. Раз. Влево. Злива. Врочу. Еще 25. Будьте. Рашта его. Минус. Молодцы. Двигается. Тихо. Советую немедленно выдвинуться в безопасную зону. Все, у нас макас по бурда идем. Тихо. Погама. Айсус, нержасус? Айсус, нержасус. Айсус, нержасус. Стас по бурда идем пик, пона се май голеште. Олег, за мной. Грижа турну остав, с персону урчи. Хуёво, Олег, за мной. Олег. Лашоп сау, кумпарадой. Блять, нам пизда, да? Браво, Турту! Сінець, цейшка, це осмок. На перший поверх. Зачекай там снайпер, зачекай! Ти як він снайпер? Ну, снайпер. Я ж тут на мості, Ні, хуйово на мості. Все добре. Кемпінг. Ідіть в нову безпечну зону. Олег, добувай. Сасус там лутим. Олег, добувай! Там не, братан. Та похуй, бий. Добро. Вот так добро. Олег, минус стреляется, взрыв.